Гелікоптер з першими українськими лопатями відривається від землі. Ним керує льотчик-випробувач з багатим досвідом Володимир Колесник. Мі-24 він пілотує вже 25 років. Заходить на віраж із креном у 60 градусів, потім виконує фігуру гірка та розвертається. Цього цілком достатньо, щоб показати. Машина з цим комплектом лопатей досить маневрена та стійка у повітрі. Этот комплект я поднял в воздух, я только получил хорошее моральное и профессиональное удовольствие. Я не видел каких-то особенностей, пилотируется мягко, приятно на глубоких виражах и на боевом маневрировании. Нові лопаті, але вже з композитних матеріалів, випробовують також на Мі-8. На створення цих дослідних зразків знадобилось близько 10 років. Інший комплект знаходиться в ангарі. Наразі треба підтвердити їхні характеристики та вийти на держвипробування. Тут дуже наукоємкі задіяні технології, обладнання, дуже багато стендів, стапелей, конструктивно. Звісно, не відрізняються, більш совершенні матеріали, клея. Наразі в світі є 4 виробники лопатей для важких вертольотів. Тепер їх планують випускати і в Україні. Попередні лопасті, які в нас залишилися ще старі, вони вже вичерпали свій ресурс. І сьогодні вже вертольоти не піднімаються на тих лопастях. А це ви сьогодні побачили перші лопасті нові, які зроблені тут, на цьому підприємстві, які зроблені в Україні, і які тепер відкривають нову еру для наших вертольотів, щоб вони могли тепер літати, навчатися, виконувати бойові завдання. У нас чисті лопасті наші, посчитані по прочності, по аеродинаміці нашими вченими. Более того, ми гарантуємо, у них ресурс буде більше, ніж у подобних лопастей, випускаємо в інших країнах. Наразі в Україні 4 армійських бригади на гвинтокрилах Мі-24 чекають на нові лопаті. Тим часом на підприємстві «Моторсіч» збираються налагодити складальну лінію з потужністю 60 комплектів на рік. Наступного ж року заплановано вже поставити до Збройних сил 20 комплектів. Артур Туркін, Володимир Кіт, телеканал «Зет».